Вітаю. Доброго дня. Сьогодні всіх питаю, які відчуття, про що думаєте. Ви сьогодні вступили в КПІ. Вітаю з тим, що зараз буде посвячення в студенти. Це такий новий статус, що відчувають сьогоднішні абітурієнти, які зараз стають студентами. Я дуже рада, я дуже хотіла сюди попасти. Дуже хотіла сюди попасти. І коли узнала, що сюди поступила, то була дуже рада. Дуже хотіла. От сьогодні всіх спрашиваю, як би ви к собі обратились, к собі в будущем, через 5 років. Через 5 років ви становитесь професіонально маркетологом. Да? Как бы вы сегодня к себе обратились? Как вы себя видите? Я не знаю, но хотела бы, чтобы через 5 лет у меня было хорошо, чтобы я была... Праздником! Да, привет! Поздравления для факультета передадите? Ну, пару слів. Хлопці, у нас вже таке свято, нові абітурієнти. Це ж подія. Подія. Всіх набрали, подивіться, скільки їх. Які вони гарні. Ну, декілька слів. Праздничком вас, дорогі товариші і будущі колеги. Ура! Ура! Так, увидимся, да? Какой груп, куратор? Я... Так, слушайте, я, кажется, не в тогда не так. А вы тоже кураторы? Да, вон моя группа. Пошла до меня. Вибачте, трішечки. Просто до наших колег, то робітники приймальної комісії, які цього року здійснювали набори студентів нового покоління. Дуже рада була побачити. Як звернетеся до себе в майбутньому? Чесно, я навіть не знаю. Дуже сложно. А що мечтається? Очень банальные мечты. Я хочу путешествовать по миру, хочу в будущем жизни Ну это правильные мечты. А как бы обратилась к сегодняшним, ну, наверное, уже бывшим одноклассникам, да? То есть, получается, вы на ваши пути разошли? Да. Ну, что бы им сказала? Просто поговорить. Так как у нас не очень хорошие были отношения в классе, я просто хочу пожелать удачи, чтобы все получилось, то, что они хотели, чтобы они поступили, как хотели, чтобы те мечты, которые загадывали, что мы сидели вместе, чтобы все было лучше. Здорово. Уже с кем-то с однокрупником познакомились? Да. Да? Не с однокрупником, а из одного факультета. Да? Да. Здорово. Да. У меня большая программа, так что... Я повезу, я расскажу про Да? Да. Так, выключу. Так, не...